Добре. Мотор, старт. Добрий день. Добрий. Представтесь, будь ласка. Мене звуть Олена Усова. Я приїхала з України, з міста Харкова 2 роки тому назад. Розкажіть, будь ласка, трошки, чим ви займались до приїзду в Норвегію, яка ваша освіта? В Україні я 15 років працювала в університеті державному на посаді викладач і науковець. Також в мене був останні 7 років своя фірма, де ми займалися допомогою в розробці, обслуговуванням сайтів і також їх рекламу. І трошки про вашу освіту. В мене вища освіта, магістр, також в мене є кандидатська ступень з екології. Тобто у вас PhD з екології. Екологі. Дуже гарно. Розкажіть трошки, як ви оселились в Норвегії? Взагалі я обрала Норвегію, тому що мене сюди і покликали мої друзі. У мене була маленька дитина, і я якось була перший час, коли почалася війна у стресі, я не знала, яку країну мені обрати, чи залишатися в Україні. Але коли я зрозуміла, що війна вже йде, війна вже наступила, мене запросили друзі у Польщу і у Норвегію. Я подумала, що Норвегія – це кращий вибір, тому що це дуже далеко. Це дуже далеко, безпечна країна, тому я приїхала сюди, поселилася спочатку у друзів, я жила півроку, саме у Тронхеймі, а потім мені вже дали житло, коли я приїхала. Я живу зараз у житлі, який ми з ним знімаємо. А чим ви займаєтесь зараз в Норвегії? У мене вже інтродукційна програма завершилася, і в цьому році я отримала ставку в Тронхей комуні. Я працюю як викладач, асистент на курсі для людей з вищою освітою з України. Дуже цікаво, дуже гарний шлях. Якщо вам вдалося започаткувати якийсь бізнес чи, можливо, якийсь проєкт, якщо це так, і у вас такий є проєкт, то розкажіть, будь ласка, трошки про це. Мені здається, в мене є багато ідей, але на даному етапі мені цікаво створити проєкт, як підняти саме мотивацію для українців, щоб вони повірили в себе, повірили в свої сили і почали реалізувати себе. Або в тому ж самому бізнесі спочатку реалізувати, або знайти собі роботу, яка саме підходить саме їм, щоб вони не тільки користувалися тими пропозиціями, які їм дається на інтродукційній програмі або від НАВА, а щоб вони навчилися саме шукати для себе і знаходити роботу, яка допоможе саме реалізуватися у Норвегії і відчувати себе комфортно. А є у вас вже досвід створення якоїсь організації, наприклад, ведення і цієї організації, цього процесу? Чи є у вас такий досвід на даному шляху? Так, ми в цьому році з іншими людьми, це були дівчата, створили першу організацію, вона називається ЮНІТ, Українська ножка Ті-Фаренінг. Організація створена з українцями і за допомогою норвежців. Ми цією програмою і тими процесами, які і відбуваються, ми допомагаємо вже українцям інтегруватися у норвезьке IT-середовище, допомагаємо їм брати участь у конференціях, у різних заходах, у різних зустрічах, рекрутингових процесах приймати участь. Також за сприяння нашої організації і Тронхей комуні, відділу по біженцям і ДНОшку Дата Фаренінг. Ми зараз створили курс, який проходить у Тронхей комуні, і ми навчаємо саме спеціалістів, у яких є досвід або освіта в IT-сфері, саме навчитися себе презентувати, як стати дуже привабливими для норвезьких роботодавців, саме українців, як навчитися себе продавати, можна так сказати, тому що ці навички дуже важливі. Ви сказали, що у вас є досвід невеличкий ведення 2 організацій, створення. Чи важко було створювати проєкт, бізнес, соціальний проєкт? Чи ви стикнулися з якимись труднощами на своєму шляху? Чесно кажучи, якщо б на рік тому назад, на 2 роки тому назад, мені сказали, що в мене буде організація, і навіть не одна волонтерська, тому що я розповідала про юніт, є ще інше. Але благодаря тому нетверку, який був сформований, благодаря тому курсу, який я отримала у Норвегії, я зрозуміла, і тому нетверку, який я сформувала через волонтерську діяльність,
я зрозуміла, що все можливо. І ще це не складно. На кожному етапі є підтримка. Якщо ти десь помиляєшся, що зробиш не так, чи документи якісь оформлені неправильно, тобі просто зателефонують чи напишуть листа, треба виправити там і там і там, треба зробити то і то. Тому відкриття волонтерської організації, відкриття навіть спортивного клубу, чим саме я стикалася, це не складно. Це треба просто знайти 3 людини, які будуть тебе підтримувати, і ви можете вже відкрити організацію. А з якими саме труднощами ви стикнулись? От що було таке, дійсно важке? Що важке? Саме в процесі цього відкриття, в процесі започаткування діяльності? Відкрити не складно. От саме не було проблем, тому що я скажу, що можливо для іншого було складно, але для мене саме, тому що я знала всі базові потреби, в мене не було. А ось потім, де брати фінансування на всі ці ідеї, до кого звертатися, як об'єднати людей задля того цілі, як переконати інших, що це важливо, це вже складно. Це вже виклик, так? Так, це вже виклик. Чому, на вашу думку, треба навчитися для того, щоб мати свій проєкт або свій бізнес в Норвегії? Треба просто знайти однодумців. Треба, щоб у вас були люди, які вже з великим досвідом в цій сфері, і щоб вони могли вам розповісти ці знання, показати, що все можливо. Як все працює, де шукати гроші, де знаходити однодумців. Тому я вважаю, всі курси, які створені саме для людей з вищою освітою, які бажають розпочати свій бізнес, це дуже важливо. Це саме створення того нетверку серед українців, серед однодумців, які тільки намагаються, вони можуть ділитися ідеями саме з тими людьми, які вже є досвід великий, там 10, 20, 30 років, які вже стикалися з більшістю проблеми, і вони можуть так само порадити, як уникнути цих підводних каменів і проблем. Вони можуть поділитися своїм досвідом чи позвати інших людей, тому що в них вже більший нетверк. І це буде дуже класно, тому що нетверк і спілкування, обговорення – це дуже важливо для успішності будь-якого проєкту. Якого характеру потреби виникали протягом започаткування і ведення проєкту? Які потреби виникали? У вірному складанні документації відправляння. Тобто документоведення, можна сказати. Документоведення. Да? А ще? Я думаю, що це одна маленька потреба з мільйон. Але саме для мене це просто знайти час, знайти в себе сили, сісти, написати, відправити, перепровірити, отримати відповідь, скомунікувати, щоб всі і системи працювали одночасно, працювали добре. А чи потребували ви, чи потребуєте зараз, можливо, сприяння в чомусь? І якщо ви потребуєте, то в чому має бути це сприяння? Сприяння – це комунікація з іншими. Тому що я знаю, є багато організацій, дуже схожих чи людей, із якими б я хотіла би товаришувати. Товаришувати, щоб ми могли, я могла навчитися в них багато корисного. Але не тільки для себе, а для своєї організації, для людей. Тому мені дуже корисно було організація різних заходів, де б я могла з ними познайомитися. Розширювати свій нетворк. Розширювати свій нетворк саме на заходах, які для цього і створюються. Це важливо. А що, на вашу думку, є важливим для досягнення успіху в Норвегії в розрізі проєктів підприємницької діяльності, соціальної діяльності? Це базові потреби, це, як саме, я впевнена, в Україні, це повага, це толерантність, це відкритість, це позитивне налаштування і готовність працювати. Так, це дійсно так. Ну і наостанок, останнє питання. Могли би ви дати якусь пораду тим, хто недавно приїхав в Норвегію і так само хоче започаткувати